Всім привіт-привіт! Ви на каналі YouGames, мене звати Ігор. І на столі в нас сьогодні гра «Арідник». І я просто в захваті від того, що на україномовному каналі, присвяченому настільним іграм, знаходиться гра від українських авторів Володара Кузнєцова і Андрія Яновського і з артом від Людмили Самусь. Тобто це повністю українська гра, україномовна і українська гра. І це класно. Ну, насправді, там не перша на столі саме від українських авторів на каналі, але ну, точно це кожен раз, це окреме задоволення, і це ну, дійсно від цього прям серденько радіє. Давайте дізнаємося, що у нас тут за гра. Це настільна гра про чари та вівчарів. І нам говорить наступне, що Карпатський край споконвіку знаний своїми чарами та химерами. Вівчарі, що водять татари полонинами, не з книжок знають про тамтешніх духів, зачаровані скарби та моцні ворожіння, тому завжди мають здобуток з випасення овець. Їхні стежки ведуть туди, де дріст пасе чарівних овечок, де блукає поміж скель велетенський вовк, де прикутий ланцюгом поміж хмарних вершин спить чотириокий алей. А як повернутися вівчареві з полонин, то подивляться, у кого отара найбільша і найдобріша. Тому серед усіх буде найбільша слава і честь. «Арідник» – це сімейна настільна гра, створена за переказами і легендами українських гуцулів. Протягом гри ви спробуєте себе в ролі вівчарів, будете мандрувати карпатськими стежками, обмінюватися з могутніми духами, втілювати мудрі задуми та використовувати чарівні предмети. А переможе той, хто наприкінці матиме найбільшу отару овечок. Ну і нам говорить про те, що ця гра від 1 до 4 гравців може грати. І давайте вже її відкривати. Тому що ми насправді тут зібралися для того, щоб подивитися, що в нас всередині. Ну і поки вона відкривається, можна вже ставити подобайки цьому відео. Особливо українській грі від українських авторів. Підписуйтесь на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте коментарі і дякую всім тим, хто долучається до підтримки каналу. Якщо у вас є бажання, то, будь ласка, в описі до відео будуть посилання, як це зробити. А ми відкриваємо нашого рідника. Оп! І нас зустрічає, як не дивно, книга правил. І в тому ж самому арті теж, як не дивно. Так, ну, в принципі, книжка правил красива, приготування до гри, щось і коїть. Перебіг гри, дивіться, які малюночки такі, ух, які малюночки прикольні. Як треба вівці пасти, структура ходу, ну, все, в принципі, дуже файно оформлено. Дійсно, фарм, файно. Оу. З первовіку була лише вода, облаки і Бог ситний. І мав Бог при собі палицю, коли ніц більше не було. Прикольно. І от є автори-розробники, керівник проєкту, художниця та творчиня оригінальних образів. І це дійсно класно. Ну і тут у нас є цидулка на звороті. Прикольно. Цидулка. Треба запам'ятати. Сімейна гра. Якщо основні правила рідника здаються вам за складними, або ви хочете зіграти швидший варіант гри, спробуйте цей режим. Тобто можна зіграти в більш спрощену версію, ну, я думаю, що треба одразу... О, книга історії – це соло та кооперативна гра. І тут дивіться. Історія перша. Як легінь загублені овечки шукав. Як легінь загублені овечки шукав. Ух! Приготування до гри перед початком глави, особливі правила глави, глава друга, третя. І тут ціла кампанія, я дивлюся, епілог. Після третьої глави – епілог. Історія друга. Угу.
Добре. Глава перша, глава друга, глава третя. І теж епілог. І третя історія. Клас. Слухайте, прям класна штука, мені подобається це. І епілог, тут можна рахувати, що відбулося тут нас теж. Да? В кожному рахувати свій ранг для того, щоб зрозуміти, наскільки класно ви зіграли в цю партію. Да, класно. До речі, я не сказав, що це гра від Бордова, від видавництва, українського видавництва. Так, що в нас є? В нас є овечки і в нас є тайлики місцевості. Тайлики місцевості, слухайте, ну, в принципі, мені подобається, прикольно. Тайлики овечок. Знову у нас тайлики місцевості, тайлики овечок. Знову в нас є полонина, озеро, ліс і гори. Угу. А ще річки є. У нас ще є річки. Різні. І різні є властивості туди, куди ми будемо переміщуватися. Ті властивості, які будуть гратися миттєво. І ті, коли ми будемо викладати цей тайл, вони будуть гратися. А якщо ми десь на якомусь тайлі завершуємо своїм міпліком, то будуть відіграватися білі оці. О, тут з'явилися тайлики з духами. Вовк, грач, рідник... Хто у нас тут? Бог і ще в нас хтось. Наскільки я пам'ятаю. Ага. І ось в нас з'явилися наші міпліки. Давайте подивимося, що у нас тут є. Ух ти, які прикольні, дивіться. Клас. Це духи. Дивіться, який кльовий. Угу. Ось це грач. Да? Угу. Клас. Слухайте, такі прикольні міпліки. А рідник, судячи за все. Сам власною персоною. Вовк. І це вівчарі. І, до речі, дивіться, тут є дві дівчинки, два хлопця. Це ж дівчинки, так. Да. Дві дівчинки, два хлопця. Тобто вони можна по кольорам їх обирати. Прикольно, прикольно. І дивіться, які карти. Які карти. Вони нестандартного формату. І давайте будемо подивимося на ці карти, тому що мені насправді цікаво подивитися. Ну, вони яскраві і дуже прикольні арти, як на мене. Так, що в нас тут є? Тут у нас є колода непрості. Угу. Далі в нас це цидулка. Я запам'ятав, цидулка. Так, знадоби усілякі. Знадобів тут дуже багато. Давайте тоді подивимося, що тут з непростими. Це трошечки ускладнена версія гри, коли у кожного вівчаря буде випадковим чином якась властивість. Да? Рід стежників. Беручи плитку, вибирайте з 4 обрій плюс верхня плитка активного стосу. Або рід мрійників, отримуючи карту, це в нас кого, завдань, вибирайте з 4 карт ряд плюс верхня карта колоди. Рід мольфарів, отримайте плюс 1 до переміщення духів. Рід мисливців, виконує завдання, навіть якщо бракує однієї плитки лісу, виконавши таке завдання, додатково берете ще карту знадобів. Ну і всі вони, тобто фактично ми можемо зробити такий невеличкий асиметричний початок для всіх, щоб у всіх були трошечки різні властивості. Цікаво. Цікаво. І знадоби. Що в нас тут? О, Божа палиця. О, це те, про що ми тільки що читали. Що коли ніц більше не було. Ось воно, да? Коли ваш вівчар обмінюється з духом, з яким перебуває на одній плиці, він може натомість обмінятися з будь-яким іншим духом на полі. Цікаво. Цікаво. І облуко. Зваричівка. Ух, як. Перемістіть двох духів на два. Унаслідок цього переміщення духи не можуть обмінюватися з вівчарами. Люлька, дивіться.
Дивіться, як круто. Ну, все в одному стилі, і мені подобається. І шрифт підібраний, прикольний, скрипка, трійця, свічник, молоко, сіль, фльора. На тобі грай та йди додому. Не будеш вже більше в Дрозда молочка просити. Ну, дуже цікаво. Бринза, постоли, ух ти, трембіта, куманець, бартка. Прикольно. Красиві картки і зовсім незвичайні. Вони такі величенькі. Цікаво буде подивитися, як ними грати, але ну, виглядають вони, в принципі, дуже, дуже цікавими. Так, і в нас залишилася ще одна колода, стос, як мінімум. Да? Подивимося, що тут за карти. Так, що в нас тут? Які карти? Тут я бачу, вже задуми є. Крім задумів, щось в нас тут ще є. Давайте дивитися. І це все задуми. Це все задуми. До речі, всі картки під льон, і це прям круто. Тому що це вважається одним з найкращих взагалі якостей карт. І коли вони під льон, це прям аж приємно тримати в руках. Так. І це задуми, тобто тут треба виконувати певні задуми. Наприклад, скласти два окремі візерунки «Ліс, гори, полонина». Два окремі. І винагороду 5 овечок. Ну, тут в більшості випадків, я так розумію, буде винагорода овечки. Обом догодити, мати на руці однакову кількість знадобів і задумів. Розколібина. Ну, класно, класно. І тут, крім овечок, можна ще отримувати додаткові карти різні. Да, тут переміщення, судячи за все, три суміжні плитки гір. Класно. Да, хащі, верховини. І їх теж тут досить багато. Тобто це те, за що ми будемо отримувати додаткових овечок. Он можна навіть цілих 8 овечок перемістити трьох духів за один хід. Але ж, ого, коловерть. Цікаво, як це зробити. Але цілих 8 овечок. О, 10 овечок. Молитовний день. Обмінятися з трьома духами за один хід. О, це ще крутіше, ніж перемістити трьох духів за один хід. Ого, тут 12 овечок. Далеко гляди. 3-4-5 духів у лінію не обов'язково суміжні. Тобто всі 5 духів треба вибудувати в одну лінію. 12, і тоді 12 овечок буде. Да, це тут може бути прям дуже багато овечок різних. Ну, от так, от швидкоступ. Класно. Класно, мені подобається, як виглядає. Вони так незвично, але точно виглядає дуже автентично, я б сказав. Добре, в принципі, тут все. Більше в нас нічого тут немає. І я думаю, що на цьому можна завершувати вже розпаковку цієї гри. І, відповідно, потрібно зіграти пару партій для того, щоб зрозуміти, а як вона грається. Я думаю, що це буде дуже прикольно. Ну, і ставте подобайку, якщо ще не поставили подобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал, якщо, не дай Боже, ще не підписалися. І залишайте коментарі до цього відео. Побачимося в наступних. Пока-пока!